дівчата були не надто гарні й маленькі, але одна сказала до іншої: пропонують роботу на фірмі секретарем-референтом, обов'язкове знання комп'ютера, 100 баксів на місяць, і всі тебе трахають. And everybody fucks you, fucks you. And everybody fucks you, fucks you. And everybody fucks you, fucks you. And everybody fucks you. Субтитры сделал DimaTorzok.
ніби моя бездарна самотність. Я лежу під стелею, я минаю, нічого ніде не сталось, тебе немає, тебе немає. Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада, суцільні курва бандити. Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада. Тодішні хоч мали страх, а ці нічим не краще. Секретарками. Old soldier is very drunk. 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 Ну так, власне вони росіяни, спілкування з ними, розмови про телефонні рахунки, про страхування зубів, автомобілів, про тупих сусідів, баварців. Теніс, я ніколи не грав у теніс, а вона через день у такій білій спідничці, уявляєш? Ти тільки не думай, ніби я заздрю чи рівную, це зрештою в поляків чомусь одне й те саме слово, ти знаєш. Old soldier is very drunk. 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 Але таке вже в неї тепер життя, після того, як рада директорів на своєму засіданні винесла рішення, що з нами щось треба робити. Найкраще забрати її кудись подалі і навчити грати у теніс. Я майже нічого в них не купую і бажаю самих тільки успіхів їхнім конкурентам. Old soldier is very drunk. Old soldier is very drunk. Old soldier is very drunk.
натикаєш навмисне нагадувань до турків. Буває, крім того, що вимикаєш улюблену музику і з головою зариваєшся в якісь подушки. Ну яке в неї тепер життя, яке в неї тепер життя. Oh, soldier is very drunk. Абсолютно водка. Горілка в кінець розбещує чоловічі товариства. Мусить бути хоч якась дама, інакше капець. На третій годині всі звіріють на четвертій. Можливе розмахування бритвами чи то перцями. На п'ятій відбувається каяття з плачем, цілування рук і ніг. Тож украй необхідна хоч якась дама, щоб це не виглядало так огидно. Того разу в нашому товаристві не було жодної дами. Він намагається щось вичитати з моєї долоні. Ого, каже він, я навіть не можу сказати тобі всієї правди. Ого, кажи, кажу! Мені поцимбала, я хочу зараз готовий на все у свої 30 років. Бо я готовий, бо п'ята година, бо мені поцимбала. Мені поцимбала, я хочу зараз готовий на все у свої 30 років. Бо я готовий, бо маю право, бо мені поцимбала. Сказати, ого, вали, палю, мені фіолетово. Я хоч і зараз вену чи кулю в чоло у свої заледве 30, бо я фіолетовий. За третім разом він вимовляє своє 47. Ах, яка полегкість, цілих 17 років. Яка просторість, яка прозорість. Пам'ятаю, як зараз десь коло третьої ранку ціле котло вивалює на свіже повітря. Все допито жодної сигарети. Спотикаючись, розтинаємо темряву. Потім ще таке. Мені поцимбала, я хочу зараз готовий на все у свої 30 років. Бо я готовий до п'ята година, бо мені поцимбала. Мені поцимбала, я хочу зараз готовий на все у свої 30 років. Бо я готовий, бо маю право. Мені поцимбала. Потім ще таке зненацька. Спітнілу долоню витираю об зелену траву. Саме так зелену, бо середина квітня. Thank you.
готовий на все у свої 30 років, бо я готовий, бо п'ята один мені по цимбалах. Віо. Брат, пиво кончилось, ты представляешь, брат, пиво кончилось, брат, пиво кончилось, пиво кончилось, жена ушла. Один з недобитих перестрів мене підбитого серед нічного Львова. Він переважно належить їм, я напевно єдиний, хто про це знає. Він також хотів пива, як виявилось, п'яний мародер і т.д. Піва кончилась, піва кончилась, ти представляєш, брат. Брат, піва кончилась, піва кончилась, жена ушла. Я не знав, що буває на світі такий розпад. Мені все причувалося, щось про третину вод і полин. Ангел у футболці з третім номером ішов по небу зі своєю дуловатою дудкою. Ми обійнялись ніби перед стратою, перепрошую, перед стартом. Брат, піва кончилась, піва кончилась. Ти представляєш, брат, брат, піво кончилось, піво кончилось, жена ушла. Не повинні зривати вранці будильники.
ти сюжетові стрункості, видінням ясності, що сталося насправді, якого хріна п'яний Томас лишив під сидінням, сухі екскременти, сексапільна черниця чогось добивалась, показуючи пальцем на мене. Ще пам'ятаю годинник, до від'їзду лишалося море часу, але не було змоги покинути трейлер з урмою знайомих, що заважало. Ще 2 хвилини, і я з'ясую наздовжену черницю. Томаса змушу після себе поприбирати. Нас не повинні зривати вранці будильники. Нас не повинні зривати вранці будильники. Доповідає Джон, дещо п'яніший і зосередженіший, поваливши Крайслер Seagram Empire State. Ми в цілому задоволені операцією. Затягуємо замки на ширинках, відходимо на базу в темряву, почуваючись небесними асами.
бомбардування.
сиджу і тупо дивлюся в той монітор з його останньою фразою. І закінчено сеанс, і треба рушити з місця, і вимкнути комп'ютер і вийти. Але що далі? І невже доведеться звикнути до цих автокатастроф з їхнім 100% влучанням? Сьогодні пішов назавжди. Я добре все зрозумів, нічого не наверзлося. Бо якщо це роман, то сюжетні ходи робляться одноманітними. Цікавим ден комп'ютер єст аусшальтен. Не забудьте виключить телевізор. На добра. Катастрофа, серцева недостатність, біла гарячка. Усі ми передусім той, який це добре відомо нашим опікунам з інтернету. Наша країна давно з цим погодилась і кожну подібну звістку сприймає з належним спокоєм. Але чому від цього так темно в очах? Чому від цього так темно в очах? Зікенен ден комп'ютер єст аусшальтен. Не забудьте виключить телевізор. На добраніч, малята, на добраніч. На сьогодні.
таки визнав, що боїться смерті. Показав на мене пальцем один розумах з нетиповим блиском в очах. Зрештою, то могли бути скельця. Останнім часом мене люблять публічно запитувати про найінтимніше. Наприклад, який мій найтяжчий гріх, що мені снилося з середи на п'ятницю, чи подобається мені найвище керівництво країни, чи хотів би я бути сумлінням нації, і чого я боюся, чого я боюся. Сказати, чого я боюся. Так, я справді не боюся сказати, чого я боюся. Відповідаю переважно так, як можу, коли розмова при чарці або з похмілля, то значно відвертіше. Коли на тверезу голову, то вигадливіше і химерніше, переважно. Того разу я сказав, що боюся смерті близьких людей. Головним чином від нещасного випадку. Хоч насправді наше життя довге, ніби пісня про довбуша, і смерть мусить сприйматись, ніби розв'язка давно очікувана, через те, що стомлюєшся співати. Сказати, чого я боюся. Так, я справді не боюся сказати, чого я боюся. Але в цитуванні найважливіше – це своєчасно поставити крапку. Про що розмаха знаєш ще від батьків, наставників. І поставивши крапку, де хоче, самостверджується, як може. Він визнав, дивіться всі на його страх. Так, я справді боюся нічних телефонних дзвінків та імейлів з записом Sad News у суб'єкті. Дивіться всі на мій страх, ось як я боюся. В усьому ж іншому це просто пісня, довга, прекрасна пісня про шлях до прірви, чи скажімо не менш прекрасна про кулю в потилиці. Так, я справді не боюся сказати, чого я боюся. Так, я справді не боюся сказати, чого я боюся.
сказати, чого я боюся. Так, я справді не боюся сказати, чого я боюся. Державні анголині, як